В Одесі пройшов перший парний відкритий турнір з бадмінтону «Баболат Драгонс Кап». В турнірі взяли участь понад 50 бадмінтоністів-любителів з міст півдня України. Провів турнір бадмінтонний клуб «Олімпік Одеса» за підтримки народного депутата України, голови Одеської обласної спортивної студентської спілки Сергія Ківалова, Федерації бадмінтону України та Одеської юридичної академії. Аматоры не считают свои достижения. Мы здесь, это тусовка, это вряд ли можно считать чем-то, каким-то ростом карьерным. Нет, у нас совершенно другие цели. Здоровье, общение, эмоции, знакомства. Вот это мы ждем от спорта. Протягом останніх кількох років в Одесі проводиться Кубок Чорного моря, традиція якого ведеться ще з 70-х років. Минулого року змагання пройшли на базі спорткомплексу Міжнародного гуманітарного університету, де зібрали понад 200 спортсменів з 9 країн. В прошлом году мы продуктивно начали сотрудничать с Национальным университетом Одесская юридическая академия. В этом году мы будем продолжать эту традицию и планируем намного успешнее провести турнир и улучшить организацию, то есть поправить моменты, в которых мы имели недочеты. В прошлом году мы его провели совместно с Сергеем Васильевичем Кивалом. Он заинтересовался развитием бадминтона как вида спорта. Мы проводили недавно совместно первенство вузов, то есть мы продолжаем развивать бадминтон и среди студентов. Крім того, клуб залучає спортивні комплекси провідних університетів півдня країни і для проведення тренувань. Тем, кто еще не играет в бадминтон, я посоветовал попробовать. Это можно сделать в парке, но это не серьезно. Лучше это сделать на корте с хорошим светом, без ветра, без каких-либо помех, с хорошими ребятами, которых вы тут можете найти. Кто пришел первый раз, мы даем и инструктаж, и ведем их как бы от начала до определенных, до их, так скажем, предела. То есть кто-то хочет заниматься более профессионально, кому-то подходит просто попинать валанчик в свое удовольствие. Турнір «Кубок дракона» проводиться в парних категоріях. Майстер спорту Вікторія Коваленко зізналася, що гра в парі набагато привабливіше одиночної. В парі ти не тільки ти один граєш. В одиночці ти можеш рахувати тільки сам на себе. А в парі це ще партнер, це взаємодія з партнером, це взаєморозуміння з цим самим партнером. І від цього залежить гра. Зазначимо, що напередодні спільно з Одеською юракадемією була проведена універсіада. У першості взяла участь рекордна кількість команд університетів. А вже у серпні бадмінтоністи-любителі та ветерани зберуться на міжнародному турнірі «Кубок Чорного моря», який відбудеться у спорткомплексі «Університет» на восьмій станції Великого фонтану.